так направди є на чим ще зустановить. Бо важливо та зла виображення нам перешкоджує подповідання, що ти не потрафі. Каталія все-таки з'явисько натуральне, абсолютно чоловік, коли є під впливом стресу, як якось то, що мені нинішні часами правдали. Жучи в істоці, то не є ніч такого трудного, бо так направди нема обчинження на крінгослуб, то тільки так вигляда. Грозні. Працює виображення. А де є та границя між станом гіпнозу, а не гіпнозу? Того часом дуже трудно або неможливо окреслити. Люди ще добре бавлять, і ті, хто ж оглядають, власне, себе оглядають, колег своїх на сцені, і ті, хто ж є на сцені. Я то роблю вже більше 20 років, і всі ж є задоволені, щасливі.